Востаннє про те, в якому стані гуртожиток у Береговій на вулиці Гагаріна, ми розповідали у травні 2015 року. З того часу мало що змінилося, все ж зрушення є. В міській раді взялись оновлювати покрівлю, передбачили на це з бюджету більше мільйона. Проектно-кошторисну документацію на заміну даху почали виготовляти ще минулого року. У нас започаткувалися ремонтні роботи даху на суму 1 460 000. Планують цього року і замінити вікна у коридорі. Але чи не головною проблемою залишається те, що до споруди не підведені ніякі комунікації. У будинку немає газу, тож аби приготувати їсти, використовують газові балони, а обігріваються електричними приладами. Водопостачання у гуртожитку також відсутнє. Питну воду люди купують, а для побутових потреб носять із джерела. Немає тут і каналізаційної мережі. Воду виносять на вулицю самі, а за вбиральню їм слугує відро. Аби дізнатися думку чиновників, ми звернулися до начальника водоканалу. Він погоджується, проблема не нова, але чи прокладуть тут мережу водопостачання та водовідведення? Відповісти не готовий. Каже, все це коштує великих грошей. До того ж, бояться стати на старі граблі і викинути гроші на вітер. Адже колись у гуртожитку була і система водопостачання, підведений був і газ. Але всі труби самі ж жителі гуртожитку покрали і продали як лом. Там був і водопровід, там було центральне опалення, там була і каналізація. Каналізація, як така, вона і залишилась. Вона є в землі прокладена, то її можна використовувати. Але з водою сталося те, що заселились там люди. Демонтували, так як опалення, так і водопроводи, те, що було стальне. Слова директора водоканалу підтвердила і заступник Берегівського міського голови Надія Ловга. Того часу, якщо ми говоримо, там було все, всі комунікації, там було і опалення, там було і централізоване водопостачання, потім було децентралізоване водопостачання. Навіть самі ж місцеві скаржаться на своїх сусідів. Мовляв, з такими жити важко. Мало того, що через окремих мешканців гуртожитку тепер всі квартири без підведених комунікацій, так люди ще й самі постійно смітять у себе під ногами. Ну, якщо другої зриття не кидає, це люди наші ділають, там вода була полагати. Тож виходить так, що через безкарні дії одних мусить страждати інші і бути приреченими. І якщо сусіди самі не можуть дати ради один одному, то представники влади їм навряд чи допоможуть. От і виходить таке собі замкнуте коло.